які можуть погано працювати, якщо ми підпишемо асоціацію. Тому що на другий день на фондовому ринку падають акції цих підприємств, і ви їх доводите до банкрутства. Я хочу порадити нашому національному банку. Понеділок, вівторок і середу не відкривайте міжбанківський валютний ринок, бо на ньому може статись непередбачуване. За цей час проведіть роз'яснювальну роботу з нашими банкірами і з населенням, щоб у нас не виникла паніка, яка би обвалила нам гривню. І остання рекомендація опозиції. Зробіть єдиний, правильний на сьогодні крок. Здайте мандати. Вибори! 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 Слава Україні! Ще коротке слово має координатор руху «Ми європейці» Сергій Кошман. І далі трішки зігріваючої музики. І я нагадую, що з 19-ї години ми розпочинаємо наше всенародне віче за участю голів студентського страйкому, голів громадських активістів і лідерів опозиції. Отже, Сергій. Кошман, давай! Я всіх вітаю. І перш за все хочу я порадіти за те, що нарешті Україна прокинулася. Пробудження в Україна. Сам я з Харкова, тому я перш за все передаю вітання Харківському Майдану, де зараз також відбуваються заходи, не такі числи. Харків'яни є! Що важливо сказати зараз, на мою думку? Цей складний та емоційний час. Треба подумати про майбутнє. Майбутнє, де нам ще треба багато зробити домашньої роботи, щоб стати дійсно європейцями. Нам треба навчитися поважати один одного, домовлятися. А в країні треба відділити владу та бізнес. Треба відбудувати соціальні ліфти, користуючи які молодь може зробити кар'єру, досягти успіху. Такий успіх, який буде поважатися в країні, а не такий, як ми зараз бачимо, новоріші олігархів, які невідомо звідки з'являються. Тому я хочу побажати нам всім мудрості, натхнення і слава європейській Україні! Дякуємо Сергію. Ну що, шановні друзі, ще є трішки часу до 7-ї години. І в нас є гурт, який називається «Викрадачі». Хочеться запитати хлопців, кого ж вони викрали. Може, нам вже не треба йти до Кабінету міністрів або на Банкову? Може, ви вже все зробили, хлопці? Розкажіть. Ви розкажете за польною музикою. Отже, місто Київ, «Викрадачі». Доброго вечора, шановна громада! Слава Україні! Yeah, well.
розумій, та ще важче без тебе жить. Ти моя любов. Минає день, нестримний час, і покидають люди нас та мої слова. Не проживу без тебе я. Не тримає, пам'ятає моє серце у моїх руках. Моє серце у твоїх руках. Скільки днів, скільки ночей ми ховали від людей. Ми ховали від чужих людей. Пам'ятай, моє серце у твоїх руках, моє серце у твоїх руках. Скільки днів, скільки людей, ми ховали від людей, ми ховали. Стрибаємо, гріємось, бо так можна і замерзнути. Народ, рятуємося, як можемо! Я маю для того, та речі, як постав.
що має сенс. Ми змінюємо долю. Коли ніч палка, то шепче поболі. Я скажу тобі так, всім, хто вміє думати, вміє бачити, вміє відчувати. Для вас, народ. Дякую, що ви тут. Я скажу тобі так, і стисну всі слова в кулак. Ти подивись, ми не одні, нас мільйони. Не кажи мені ні, загубитись у пісні твоє. Це зовсім не важко, залишать нас житті, твоє тепло. Лічі розтопи, не піти на зло. Ей, люди, по цей бік сцени, навіщо вам чужі ідеї? Хіба забули, хто ми є з вами? Чи ми не маємо власної системи? Не кажи мені ні, загубитись у пісні твоє життя. Це зовсім не важко, залишать нас житті твоє тепло. Лід цей розтопи, не йди на зло. Залишать нас житті твоє тепло. Ми знаємо, що кожен з вас стоїть тут недаремно, і рано чи пізно ми доб'ємося своєї мети. Ми будемо жити так, як хочемо, а не так, як нас змушують вже дуже немало років. Слава Україні! Твоє тепло, ліч віра в стопи, не піди на зло.
наступна пісня буде останньою в нашому виконанні. Вона називається «Багаття». Хай воно гріє вас і дарує вам тепло. Давайте подякуємо хлопцям, музикантам, які називаються викрадачі. І окрім того, що ви зігріли своєю музикою, виконайте свій прямий обов'язок вашої назви групи. Ідіть на Банкову і зробіть. І, ну, можете спочатку, спочатку йде кабінет міністрів, ви можете зробити свою справу. Не темну, а світлу справу, правильно? Потім на Банкову. Хоча одразу хочу сказати, шановні друзі, всі, хто там, хто буде потім десь іти туди, звичайно, що звичайно, вони насправді бачать, що це щирий Євромайдан, і що тут зібралося стільки людей. І вже зараз нагнали там понад 500 беркутівців, і вже пожежників там нагнали, і вже хочуть щось тушити там. Тому, звичайно, ми розуміємо, що влада захвилювалася. Я навіть не знаю, хтось має інформацію про те, чи пан Янукович до України полетів, чи вже там, де йому будують будиночок в Подмосков'ї. Ну, все ж таки,
Хай живе там уже. Ну а що ж? Правильно? Ми йому бажаємо гарне місце в Подмосков'ї, правильно? Ганьба зрадникам! Ганьба зрадникам! Ганьба зрадникам! Ганьба зрадникам! Ганьба зрадникам! Шановні друзі, ми нагадуємо, що зараз у нас за 5 хвилин розпочнеться велике всеукраїнське всенародне віче. Віче, яке охоплює усі верстви населення. Віче, в якому є студентство, в якому навіть є і школярі. Тому що в нас насправді зараз не вибори. Ми не зібралися, щоб голосувати за когось, аби проти когось. Ми зібралися за своє нормальне, цивілізоване бажання. Тому тут знаходяться і студенти, і громадські активісти, і підприємці, і люди старшого віку, і пенсіонери, людям, яким болить за Україну. Тому, шановне товариство, тут будуть представники студентського страйкому, керівники студентських страйкомів. Тут будуть громадські активісти і моральні авторитети. Тут будуть і лідери опозиції. І разом ми повинні почути консолідовану думку і ідею щодо того, як нам далі діяти. Ми маємо бути єдині і ми маємо бути разом. Це дуже важливо. Щоб ми як ніколи, бо сьогодні ми маємо велике розчарування в діях, я його вже більше не буду називати президентом, пана Януковича, який зробив цинічну зраду українського інтересу і українського народу. Тому сьогодні ми всі як один маємо бути плече в плече. Ми чуємо, що люди кажуть. Я думаю, що зараз достатньо представників засобів масової інформації, телеканалів,